Аліна Башкіна отримала пропозицію руки та серця. Обручку співачці вручили під час знімання нової відеороботи «Кохаю». Я навіть подумала, у мене були сльози на очах, думаю, як же це в житті справжньому буває. Це, напевно, для дівчини один з таких найважливіших моментів. Ну, це вже в мене як невеличка репетиція була. Хотілося б, звичайно, і обручку, і гарне весілля. От, ну, це колись трошечки пізніше. Автором пісні виступила сама Аліна. Композицію співачка створила за кілька годин, адже в основу треку покладена особиста історія. У мене переплетене минуле, щось, якісь переживання, і сумні, і щасливі. У відео артистка зосередилася лише на приємних відчуттях. Сюжет кліпу «Кохаю» ілюструє ідеальне побачення. В реальному житті шанувальники найчастіше запрошують Аліну до ресторану. А от у відео дівчина насолоджувалася романтикою на природі. Для мене було цікаво, тому що в мене ніколи не було побачення саме в наметі, з вогнищем. Це було дуже романтично. І вже під кінець зйомки, о 12-й годині, мені хотілося лишитися вже в тій палаці. Було дуже класна команда. Цікаво, що актора на роль нареченого співачка самостійно шукала в інтернеті. Я просто знаходила людей. Альберта я затвердила, коли ми з ним поговорили по телефону. Дуже якось до себе розполагав. В перший раз побачила один одного на знімальному майданчику, але вже закінчилося все це більш дружньо, близько. От, і ми тепер товаришуємо. А от чим завершилася лавсторі у новому кліпі Аліни Башкіної, вже можна дізнатися в ефірі телеканалу М2.